Okay, baby be calling me Hercules. Okay, I done pop me a birthday, cause I heard it help with the pain, but just help my back aches. Доброго дня! Мене звати Марина і я менеджер з продажу автомобілів Renault компанії Автогруп Плюс. Сьогодні ми поговоримо про 10 особливостей Renault Kadjar. Тож, якщо ви бажаєте стати власником цього красунчика, це відео для вас. Автомобіль доступний у двох комплектаціях Zen та Intense. В обох варіантах дизельний двигун об'ємом 1,5 літри потужністю 110 кінських сил. Ви можете обрати бажану вами коробку передач, механіку або автомат. Передній привід, що має ряд переваг в умовах жорсткої погоди. За рахунок ваги двигуна краще щеплення з дорогою. Передньопривідні авто найменш схильні до заносу. Компактне розташування двигуна разом з ведучими колесами дає більше вільного простору під капотом, в салоні і під днищем. Для передньопривідних версій Renault Kadjar пропонує систему контролю щеплення з дорогою Extended Grip. В комбінації з всесезонними шинами система контролює пригальмовування і швидкість обертання передніх коліс на дорогах без твердого покриття. Має 3 режими – дорога, м'який ґрунт та експерт, що дає можливість експлуатації за складних умов. Відповідність до екологічних стандартів, що регулює вміст шкідливих речовин у вихлопних газах Євро 6. Завдяки формі коліс, бічних дзеркал, куту спойлера та повітрозабірникам ви будете насолоджуватися аеродинамікою автомобіля. Завдяки системі Easy Brake ви зможете з легкістю опустити задній ряд сидінь, збільшивши об'єм багажного відділення до 1478 літрів. Renault Kadjar має безліч місць для зберігання по всьому салону загальною місткістю до 30 літрів. Мультимедійна система AirLink 2 з сенсорним 7-дюймовим дисплеєм допоможе в один дотик знайти свої навігаційні налаштування, мультимедійний вміст чи налаштування допомоги водієві. Тож запрошуємо вас на тест-драйв до наших автоцентрів.